Проти об'єднання. Близько 8 години ранку на дорозі міжнародного значення жителі кількох сіл Сумського району влаштували акцію. На знак протесту частково обмежили рух на трасі. Таким чином виказували своє ставлення ідеї об'єднати їх із сусідами. Хто до кого не хоче йти і чому, питала Ірина Касьяненко. На акцію протесту зібралося близько чотирьох десятків людей. Це мешканці Кияницької, Басівської та Юнаківської сільських територій. Вони виступали проти приєднання цих сільрад до Хотінської об'єднаної територіальної громади. Хочуть свою Юнаківську. Чому проти? Тому що мене не задовільняє їздити в Хотінь. У мене внучок у 3 роки, у мене синочок навчається. За кожною довідкою, за всім треба їхати в Хотінь. Якщо це в мене на зараз один тільки внук, а буде, я надіюся, що будуть ще внуки, то вибачте, як з дітками, з маленькими їхати, чи в лікарню, чи ще. Коли у нас добротна школа, у нас відремонтований дитячий садочок, у нас лікарня відремонтована, в цьому році утеплена. Чого? Я хочу умерти спокійно в своєму, хай дадуть нам спокійно. У нас люди дуже хороші, дуже і магазини гарні, прийдеш, усе в магазинах є купити. Я до Хотіні не доїду. Не один чоловік, та ви приїдьте сюди до народу, об'ясніть, розкажіть, що якщо наші сільські голови не змогли до нас донести, то ви донесіть. Розкажіть, а може ми правильно, ми вже подумаємо, а що це правильно, а може ми внесемо свої пропозиції. Свої проблеми. Ну, нас не хоче, не чує. Ми вимагаємо, щоб сюди приїхав районний представник, той же самий Дорошенко, і нам розказав, в чому вони порушають закон, який твердить, якщо це йде об'єднання, то воно добровільне. Чому нас заставляють силою, вони нас навіть не чують, а так, знаєте, різко, хамськи відповідають, де вони дінуться. Сказали присоєднення, значить ми присоєдняємо. Автівки протестувальники зупиняли на кілька хвилин, потім давали проїхати. Загалом акція протесту тривала майже 5 годин. Із представників райдержадміністрації до них ніхто не приїхав. Ганьба! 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 Ірина Касьяненко, Віктор Лапченко. На часі новини. Зазначу, поки на дорозі Київ-Суми-Юнаківка тривала акція протесту, депутати Сумської обласної ради приєднали села Юнаківка, Басівка та Кияниця до Хотінської громади. Чому не приїхали до людей і чи є підґрунтя для протестів, надвечір відповіли нам районний та обласний чиновники. Ні на які ці перекриття я нікому не обіцяв. Звідки вони взяли цю неясенітницю? Я запропонував сільським головам, яким є, що я дочекаємося рішення сесії обласної ради, тому що це не район, голосує за вирішення, як оце говориться, перспективного плану, а область, і вже з готовими матеріал на руках. Я зберу окремо керівників агрогосподарств, поговоримо, зберу окремо керівників шкіл, дитячих садочків, клубів, і будемо далі з цифрами в руках сідати, дивитися, куди пливем, як пливем і яку роботу мусимо провести. Жодного ФАПу, жодної школи, жодного соціального закладу в створених, навіть в створених об'єднаних територіальних громадах, в перших, які в 15-му році, в 16-му, до цього часу не закрито. Щодо створення цієї громади Юнаківської, ще раз повторюю, Біловоди звідтіля вже випадають. Києниця також, я не впевнений, що це позиція однієї людини, якою ви говорите, вона є якби критичною масою тих жителів, які хочуть об'єднатися з Юнаківкою. Створювати, тим більше на кордоні з Російською Федерацією, малопотужну громаду, ну, я думаю, що це не резон і користі від цього не буде нікому.